8:10 у нас на годиннику. Доброго ранку, кажемо ми вам ще раз. Друзі, маємо гостя. Як ми й анонсували, до нас завітав учасник Євромайдану Олександр Волосянський. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Якщо повертатися трохи назад, на 5 років, хочеться трохи нагадати події нашим глядачам. Я думаю, що це нереально забути, але все ж таки. Все розпочалося 21 листопада 2013 року, коли на Майдані зібралися люди незгодні з тим, що Кабінет міністрів України вирішив не продовжувати курс на євроінтеграцію. Потім 30 листопада розігнали студентський Майдан, який зібрався в Києві. Ну і, власне, після того можна говорити про трохи зміну подій. І, власне, я думаю, більше ми вже дізнаємося від вас, від безпосереднього учасника події. Розкажіть нам, будь ласка, коли ви доєдналися до Євромайдану? Скажу так, що в Ужгороді і в Закарпатті події розвивалися ще до Євромайдану, тобто було дуже багато протестів, люди протестували проти забудови Площі Народної, проти, там, шкільний майдан був, інші майдани в Ужгороді проти забудов. Тобто це все восени, якби, як передвісники Майдану були. В той час, коли у листопаді 2013 року тодішній президент і уряд відмовилися від курсу на євроінтеграцію, відмовилися підписувати угоду з ЄС і так далі, в Ужгороді також студенти зібралися вночі, в кінці листопада, і такий, ну, міні-мітинг був нічний проти незгоди, проти непідписання асоціації з ЄС. І від того все почалося, невеличкі мітинги були в Ужгороді і так далі. Потім розгін студентів у Києві 30 листопада. Тут в Ужгороді теж інші мітинги організовувалися, і коли вже перші події грудня були, там на Банковій і так далі в Києві. Ну, всі тут, ну, багато хто в Ужгороді зрозумів, що, ну, доля країни вирішується в Києві. Ми просто зібралися з товаришами і поїхали в Київ. Скажіть, будь ласка, чи відчувалося, чи віщувало щось ось таку біду? От чи були якісь такі думки, що все може закінчитися настільки трагічно? Нічого такого не було, нічого не перечувалося. Ми мирно протестували і намагалися донести до влади. Ну, спочатку вимоги Майдану були прості, тобто все-таки підписати цю угоду з ЄС і закріпити курс на євроінтеграцію України. Але бачачи, ну, ту незгоду, ті ж дії такі незаконні, розгін, побиття студентів і так далі, вже поступово ще й політичні вимоги доєдналися. Там відставка уряду, відставка Януковича, перевибори президента України і парламенту, тобто перезагрузка всіх гілок влади, оскільки вони на той момент вже все повністю дискредитували. І в народу не було довіри до влади. А ви нам поза ефіром сказали, що якось так траплялося, що всі найгарячіші моменти ви були саме на Майдані. Розкажіть, будь ласка, трошки, можливо, про це, як усе проходило, і, можливо, в пам'яті у вас десь залишилися такі от дуже ключові трагічні. Ну, перші події це були мої в Києві. Це початок грудня, тоді захоплення Київської міської державної адміністрації, там розгін і так далі, всі ці моменти, коли на майданівців нападали. Потім вже ближче до кінця грудня, на початку грудня ми у Ужгородці, Закарпатці, там свій намет уже розвернули на Майдані, великий закарпатський намет біля головного поштампу, де всі закарпатці могли відпочити, поспати, поїсти і так далі. В кінці грудня закарпатці єдині, можна сказати, бо анонсувався піший піхід на Межигір'я, але закарпатці єдині пішки пішли, пройшли ці 18 кілометрів, і біля резиденції Януковича, Межигір'я, відбувся мітинг. І, ну, таким чином ми висловлювали свою незгоду, свій протест з діями влади на той момент. Потім, звичайно, це події кінця січня 2014 року, коли вже на Грушевського, там силове протистояння, також уже перші смерті на Майдані, Сергій Нігоян, Вербицький, інші, ну, з якими особисто був знайомий, і захоплення Українського дому, і вже, звичайно, події лютого, коли там мирний наступ 18 лютого до Верховної Ради, і 19-20 лютого, коли вже знищили половину Майдану, спалили там верхню закарпатську палатку на Майдані Незалежності, і вже сам розстріл Небесної Сотні 20 лютого. Наскільки допомагало місцеве населення, взагалі, наскільки народ допомагав протестувальникам?
Кияни були за Майдан. Тобто кияни, наша палатка знаходилася от близько біля кордонів Майдану, і відповідно кияни, ті, які хотіли допомогти майданівцям, заходили в ті палатки, які ближче, допомагали всіляко, тобто грошима, тобто підтримували, їсти приносили повністю, і гарячі, і всяке, і теплі речі. Тобто ну, максимальна підтримка була, навіть коли ти виходив за межі Майдану, кияни тебе підтримували, ну, і можна було бачити це, і ми бачили, що за нами правда і за нами все. А от стосовно родини, сім'я, чи підтримували? Це ж невимовний страх. Як реагували? Так. Тобто це ж небезпечно, тим більше вже на той період, коли вже Сергій Нігоян, Жизневський, коли їх вже фактично вбили. Сім'я підтримувала, звичайно. Тобто перші рази, перші виїзди на Майдан в Київ трохи важко було, ну, з сім'єю стосунки налагодити. Збирався просто, казав, що от їду, ну, але ну, треба було підтримувати, тому що така ситуація була в країні. Безпосередній день розстрілів. Ви сказали, що ви були тоді на Майдані. Як це все відбувалося? Тобто, чи можете пригадати, от, ну, наскільки це все відбувалося? Чи було щось зрозуміло? Чи знали, звідки чекати удар? Чи це все відбувалося з усіх сторін? Хаотично, так. Так. Ну, розстріли відбувалися, звичайно, хаотично. Тобто, ну, все почалося 18 лютого, коли я ще не був в Києві, але інші закарпатці, які там були, пішли з мирним наступом до Верховної Ради. Дійшли до Верховної Ради з мітингом, і там просто влада почала, і тітушки, і Беркут, і міліція почали бити людей. Побили там, ну, багато закарпатців, там і зуби вибивали, і травми тяжкі наносили, потім в лікарнях вони були, їх звідти якось намагались тітушки чи влада кинути за грати, але кияни допомагали, навіть суддя якийсь там взяв одного закарпатця до себе додому, і там жив він просто, ну, від ран вилічувався, тому що в лікарні було небезпечно, з лікарні могли забрати. 19 лютого, уже, ну, в ніч з 18 на 19 лютого, Беркут відтіснив частину Майдану, палатки спалив, просто людей побили, всіх там за грати покидали. І таким чином, уже весь день 19 лютого ми тримали оборону на межі трошки нижче Стели Незалежності, тобто щоб повністю Майдан не знищили. І в ніч з 19 на 20 лютого ми на даху будинку профспілок, тобто там загорівся будинок профспілок, ми допомагали евакуйовувати майданівців, там речі якісь особисті виносити, коли пожежа була. А на даху Беркут намагався прорватися, ми там колючою проволокою перекривали переходи, щоб, ну, по даху не перейшли у тил Майдану. І вже зранку 20 лютого більшість закарпатців вишикувалася от в колони біля будинку профспілок зі сторони Хрещатика. А меншість там, я в тому числі, ми були біля Стели Незалежності. І якось так відбулося, було таке піднесення майданівців, що пішли в наступ. Тобто Беркут це побачив, і вони покидали щити і почали тікати. Ми добігли до Жовтневого палацу, і там уже Беркут тікав, там ми декілька там десятків в Жовтневому палаці оточили, і почалися перші розстріли. Тобто, ну, я біг з людьми там, з, ну, Закарпатці не бачу біля себе. Я думаю, що перший мужчина, який в той день загинув, от біля мене справа біг, просто куля в лоб, він впав, і просто такі жахливі речі. Ми взяли його, винесли, віднесли до сцени, і вже далі просто намагалися десь допомогти іншим людям, виносили їх там, хто поранений був і так далі. Це, ну, буквально там півгодини, година. Всі бачили, думаю, ті події, коли в чорній формі люди із жовтими пов'язками з автоматів Калашнікова стріляли зі сторони Жовтневого, тобто це стріляли в майданівців в той момент, коли я там знаходився. От минуло фактично 5 років. Що можете сказати, як просуваються розслідування, чи покарані винні? Тобто я знаю, що, здається, двох беркутівців судили, 16 втекли. Тобто, ну, це особи, які вияснені. Що можете ви сказати? Чи, можливо, вас викликали на якісь свідчення, ваші брали? Тобто ви ж безпосередній учасник тих подій. Особисто мене, ну, ніякі свідчення, ні на які допити не викликали. Тобто, хоча я скрізь і в мережі Фейсбук, і особисто писав звернення в поліцію, що я, ну, свідок цих подій, я бачу це на моїх очах, я можу дати якісь, ну, реальні докази того, що відбувалися розстріли.
ну, не бачу я цього і вважаю. Тобто це все, що було якоби зроблено, це замало, це зовсім, це відсотки малесенькі від того, що мало бути зроблено для того, щоб були покарані якби безпосередні виконавці, а про замовників і про тих, хто віддавав злочинні накази, взагалі не говоримо, бо крім Януковича нікого не засудили в нас. Як думаєте, чи достатньо робиться у нашій країні для збереження пам'яті про героїв Небесної Сотні? Достатньо, але, ну, але не стільки, скільки можна було. Тобто, ну, називаються вулиці, сквери і імені Небесної Сотні, героїв Майдану, тобто постаменти, пам'ятники роблять. Але я думаю, що більше би треба було владі придивитися до того, щоб в пам'яті народу відклалося те, що, ну, що повстали і проти цього, і щоб це діти вивчали в школі і так далі, щоб це відбувалося частіше. Ну, насправді ми ледве стримуємося тут від сліз. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Я думаю, пережити це все варто, важко, але все ж таки варто. Обов'язково пам'ятаємо свою історію. Друзі, у нас в гостях був учасник Євромайдану, трагічних подій 20 лютого 2014 року Олександр Волосянський. Дякую, що нас завітали. Ну, а до вас, друзі, повернемося буквально за кілька хвилин.